Ми їздили в Карпати на ставки, на риболовлю. Він мені навіть купив вудочку, казав, будеш вчитися ловити рибу, хоч ти не вмієш. Але ну, типу, досі вудочка є, все, але нема з ким ловити. Дружина загиблого військового Миколи Коробчука Наталія пригадує, як до повномасштабного вторгнення відпочивали з чоловіком. Любили кататися машиною, їздити. Він приїжджав у цю відпустку, він мене заставив, щоб я здала на права. Сказав, будеш їздити. Ну, що тепер? Я пообіцяла. Микола Коробчук родом з села Бочаниця Гощанської громади. З чоловіком Наталія познайомилась 12 років тому через соцмережу. Він мене якось знайшов, ми познайомилися. І на Новий рік вже в 13-му році, 2013 року, він на Новий рік приїхав святкувати разом. Ну, ми відсвяткували все це, і вже через 3 місяці ми вирішили, що нам, ну, що ми хочемо жити разом. 3 травня 2016 року ми одружилися вже. І прожили майже 11 років щасливо разом. У липні минулого року Миколу мобілізували, а у серпні його відправили у Львів на військовий вишкіл. Нікому нічого не сказав, забрався, пішов. Я його відмовляла, але ну, сказав, я не буду сидіти в тебе під спідницею. Після навчань Микола Коробчук потрапив у 81-у аеромобільну десантно-штурмову роту Збройних сил України. Був водієм евакуаційної групи. Він казав, що кожного разу він їде і не знає, чи вернеться. В нього було поранення, але він казав, я живий. Ну, типу, він навіть не їздив не в госпіталь нікуди. Каже, я знаю, що я маю хлопцям допомогти, бо вони тут самі. 28-річний військовий загинув 6 липня цього року під час виконання бойового завдання на Луганщині. Його побратим Вадим Деркач пригадує, як дізнався про смерть друга. Я виходив з позицій, я почув, що він поранений. Я вже вийшов, так, здається, вийшов, вже приїхав на місце дислокації, і тоді мені сказали, що він загинув. Ішов заради хлопців на все. Він вивозив поранених і мертвих з бойових дій. Він рятував життя хлопцям, але його не спасли. Розкажіть про той день, коли ви дізналися, що він загинув. Він вночі, як їхав на бойове виконання, він читав повідомлення, а як приїжджав, то відписував. А тут повідомлень нема і смски були не доставлені. Дякуючи його побратимам, вони мені сказали, що його немає, але я до останнього не вірила. Наталія розповідає, на сайті президента України зареєструвала петицію про присвоєння своєму чоловікові посмертне звання Героя України. Не буде видно цього. Останнє повідомлення сказав, що він ніколи мене не покине і завжди буде зі мною, хоч би щоб не сталося. Війна вирішила по-інакшому. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк. Суспільне новини. Рівне.